Роботи дуже цікаві, бо вони різноплани, вони на різну тематику. Є роботи по нерозбереженню, є розробки технічні, розробки якихось стендів, розробки якихось пристроїв для виконання різних технологічних задач. Тобто різнопланові роботи. 14-річний винахідник Ярослав Пастух з Кам'янця-Подільського привіз на конкурс пристрій «Мийдодир». Цей підручний прилад призначений для миття автомобіля. Складається він зі скляної банки, двох шлангів зі спеціальними насадками і з'єднувальних деталей. На конкурсі хлопець презентував зменшену копію винаходу. Оригінал, каже, в рази більше, а от принцип роботи той самий. Насадка надівається на вихлопну трубу машини. Відкривається клапан для того, щоб машині було легко завестись. Під час роботи закривається клапан, щоб надійшло більше вихлопних газів по трубі. Труба йде в банку і, давлячи на воду, яка в банці, видавлює її через трубу на шланг. Ярослав участь в обласному конкурсі бере вже не вперше. А от для 10-річної Анастасії Романюк з Дунаєвецького району – це дебют. Ми з гуртківцями вирішили зробити його саме тому, що ми віримо в Діда Мороза, і він саме символ Нового року. Робота Анастасії виконана у техніці модульне орігамі. Її деталі не склеюються між собою, а вкладаються одна в одну. Матеріал – це папер. Спочатку ми складали тулуб кожушок, на нього пішов… Він складений майже з білого і червоного паперу, а орнамент – це оранжевий і зелений. Свою роботу кожен учасник конкурсу презентував не більше, ніж за 5 хвилин. За цей час він мав розказати про новизну, доцільність і актуальність винаходу. Бали виставляли також за спосіб презентації, розуміння роботи та вклад дитини в розробку винаходу. Переможця обирали в 6 номінаціях. Це матеріалознавство, це електроніка приладобудування, це екологічно безпечні технології, інформаційні технології, транспорт системи і винахідництво та раціоналізаторство. Ярослава Антошевська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.